Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині поліцейські під час рейду із трукемами зупинили 302 водіїв. Коворкінг-студію для всієї сім'ї відкрили в обласній дитячій бібліотеці. Там проводитимуть лекції та майстер-класи для батьків і дітей. У Збаражі 350 осіб відтворили бій 1649 року. Так відзначили 370-ту річницю облоги Збаразького замку і Зборівської битви. Двох водіїв через перевищення швидкості зупинили поліцейські за тиждень патрулювання із пристроями трукем. Про це нам сьогодні повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, на Тернопільщині за допомогою трукему поліцейські вимірюють швидкість на трасах М09, М12 та М19. Саме більша концентрація порушень зосереджена в межах населеного пункту. Тобто дане патрулювання відбувається в межах пішохідних переходів, перехрест, де водії самі частіше порушують правила дорожнього руху. Під час сьогоднішнього патрулювання було зафіксовано швидкість приблизно 137 км за годину. Водія було зупинено та притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо водій перевищив допустиму швидкість більше, ніж на 50 км, тоді настає відповідальність в розмірі 510 гривень. В області поліцейські почали рейди із пристроями з лазерним прицілом трукем 23 вересня. Як тоді фіксували порушення і штрафували водіїв, бачила Марія Котенко. Фіксує порушення інспектор патрульної поліції в області Ілля Старченко. За його словами, труками наразі єдині прилади, за допомогою яких поліція може штрафувати порушників, що перевищують швидкість. Поліцейський розповідає, як працює радар. Працює за допомогою лазеру, вимірює швидкість автомобілів. При русі ряду автомобілів він спрацьовує тільки на конкретний автомобіль, який вказано, на який ми наводимо. І при перевищенні швидкості відповідно від 70 км на годину вже записується відео, яке ми потім можемо представити водію для ознайомлення з доказом. На Тернопільщині працює три труками. Ними почергово вимірюватимуть швидкість на трасі М19, Чернівці, Коваль, Доманово, Треблече на різних ділянках, розповів інспектор Олександр Бурма. М19 – це траса міжнародного значення. Траса М19 є доволі насиченою по кількості транспортних засобів, які нею рухаються. На даній ділянці дороги багато населених пунктів, в яких водії повинні рухатися зі швидкістю 50 км на годину. А це вже інша ділянка дороги М19 біля Копиченців. Тут за 2 години зупинили через перевищення швидкості 3 водіїв. Андрій Мельник перевищив допустиму швидкість на 36 км. Я не оспорюю. А як так сталося? Ну, бачите, заговорилися ти. Не оспорюю, що може бути. Житель Копиченців Антон Зубик розповідає, чому порушив правила дорожнього руху. Нам так фабрику. Я просто не встигаю зараз. Прийшлося. Знаєте, що 50 кілометрів можна? Ну, звісно, що знаю. Ну, вже як вернуся додому, то схочу. На протязі 10 днів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком, розповідає інспектор патрульної поліції в Тернопільській області Олександр Бурма. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За вересень на дорогах Тернопільщини трапилося 178 аварій, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, у цих аваріях загинуло 11 людей і 42 отримали травми. З 1 жовтня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Про це повідомила офіцерка Тернопільського обласного військового комісаріату Тетяна Лацік. За її словами, цьогоріч до війська з області планують призвати 500 хлопців віком від 20 до 27 років. Вони мають пройти призовну і медичну комісії. Усім юнакам призовного віку розіслані повістки, згідно яких вони повинні з'явитися на свої призовні дільниці до військових комісаріатів, в яких вони перебувають на обліку. Якщо в разі того повістка з якихось певних причин не надійшла,
то кожен громадянин призовного віку зобов'язаний 10-денний термін з дня оголошення указу президента з'явитися до свого військового комісаріату, де він перебуває на обліку. Для того, щоб отримати відстрочку або звільнитися від призову на строкову військову службу, потрібно особисто з'явитися в військовий комісаріат та пройти медичний огляд, надати усі медичні документи. Якщо лікарям буде важко визначити степінь придатності до військової служби, таких призовників ми скеруємо в профільні лікувальні заклади районного або обласного рівня. І вже по заключеннях актів досліджень стану здоров'я приймається цією військово-лікарською комісією рішення щодо подальшого призову або звільнення від призову. За словами Тетяни Лацік, відтермінування від призову надається у зв'язку зі станом здоров'я на один рік, також для здобуття освіти і професійної діяльності. Крім того, відтермінування може бути надане тим, у кого є діти до 3 років. Триватиме осінній призов до війська в Україні 3 місяці до 31 грудня, каже Тетяна Лацік. 2 жовтня з 14 до 15 години в області проводитимуть перевірку системи централізованого оповіщення цивільного захисту області. Про це повідомив начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лівінський. За його словами, у цей час включатимуть сирени, також відбуватиметься передача інформації по радіомережі. Коворкінг-студію для усієї сім'ї відкрили працівники книгозбірні в обласній бібліотеці для дітей, що на вулиці Коперника, 17. За словами заступниці директора цього закладу Надії Чайківської, це приміщення, у якому батьки і діти перебуватимуть разом, там для них організовуватимуть майстер-класи та лекції. Також до Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначають сьогодні, 11 тернопільських бібліотекарів нагородили грамотами. Більше про це Богдан Буденчук розповість. Це коворкінг-студія для усієї сім'ї. Її відкриває заступниця директора Тернопільської обласної бібліотеки для дітей Надія Чайківська. Жінка показує 30 настільних ігор, в які можуть грати батьки, коли чекають на дітей у бібліотеці. Надія Чайківська розповіла, чому вирішили зробити таку студію. Ми вирішили відкрити, тому що побачили проблему, що коли батьки очікують своїх дітей десь чи з якихось гуртків, чи, можливо, десь діти бавляться на майданчику і батькам немає чим зайнятися. Тому ми вирішили, коли діти приходять до нас, батькам також організувати їхні дозвіль. Можна посидіти за комп'ютером, за ноутбуком. У нас є такий і творчий куточок, тобто це можна пограти на піаніно, в нас є пісочна анімація. Крім того, дуже багато пропонуємо настільних ігор для усієї сім'ї, від найменших дітей до дорослих. Тернополянка Ольга Сушко прийшла в бібліотеку із 2 хлопчиками, зі своїм сином та подруги. Поки 7-річний Дмитро Мурза читає книгу, жінка складає пазл-мозаїку із 4-річним сином Данилом. Мені дуже подобається, що відкрили зараз ось таку от кімнату, де дитина менше може погратися, поки старший проводить час за книжкою. Подобається те, що тут не одна іграшка, а багато чим може зайнятися. Багато чого ми можемо побачити. Наразі в інших бібліотеках такого не зустрічала. Також у коворкінг-студії відкрили дитячий куточок. Це іграшка плейго для ліпки пластиліном. Ставиш унділку, пластилін. Потім накрутити, і тут шнурочок витягуєш, ставлю на талілочку і виходить морозиво. До Всеукраїнського дня бібліотек нагородили 11 бібліотекарів. Грамоту від управління культури облдержадміністрації отримала провідний методист обласної бібліотеки для дітей Надія Тимчук. Жінка працює в цій книгозбірні 19 років. Це нагорода для мене ще один рівень досягнення. Бачу, що не тільки і батьки приходять, беруть в нас книжечки, і дітки більше зараз звертаються до книги. Хоча є так, що більше цікавить інтернет. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнський день бібліотек відзначають в Україні щорічно 30 вересня з 1998 року.
350 реконструкторів відтворили бій під Збаразьким замком, який відбувся у 1649 році. Так відзначили 370-ту річницю облоги Збаразького замку і Зборівської битви, повідомив співорганізатор заходу Володимир Чайка. За його словами, реконструкція бою – це перший етап конкурсу «Малі міста. Великі враження» Міністерства культури України. Одним із переможців цього конкурсу став Збараж, вигравши 1 мільйон гривень. На реалізацію проекту 700 тисяч виділило Міністерство культури і 300 тисяч – Збаразька міська рада. Бій, каже Володимир Чайка, відтворювали козаки Тернопільського Коша, клуби історичної реконструкції з Тернополя, патріот і Збаразький гарнізон та ліцеїсти Збаразького військового коледжу. Як це було, Богдан Буденчук бачив. Реконструкція бою розпочинається із нас, українських козаків, які намагаються штурмом захопити Збаразький замок і витіснити польське військо. Учасник реконструкції бою Степан Свистун командує підрозділом польського війська на мурах фортеці, відбиваючи наступ військ Богдана Хмельницького. Стріляв з пушки, мушкета і потім виходив на поле битви. Учасник реконструкції бою Богдан Цимбалюк іде у наступі з козацькою артилерією, яка має завдання знищити позиції польського війська. Це дійсно було дуже важко брати, тому що реально битва за Збараж була не просто під Збаразькою мурою, вона була ще далеко в Луб'янках, де були оборонні мури Збаража на той час. 18-річний Дмитро Остула воює за польську армію. Під мурами замку відбиває атаку українських козаків. Я виконував роль панцирних військ Польщі, а обладунок на мені бахтярка. Його використовували як і поляки, так і татари. Це дуже поширений обладунок, але, на жаль, він був дуже дорогим, тому його собі не кожен міг дозволити. Цей близько 12-13. Ще стьоганка в районі 3 кілограм. Це грубий набитий ватник, який зм'якшує удари. От на спині можете побачити удар. Це мене вдарили по спині під час бою. Віталій Трепіший – воїн татарського війська, яка разом із козаками були союзниками. Та під час бою хан Іслам Гіраєм III віддає наказ зрадити війська Богдана Хмельницького. Сьогодні відтворювали битву. Татари були за козаків, але татари зрадили козаків і пішли проти них в наступ. Залишивши коло Збаража кілька полків козаків, які тримали 7 тижнів облогу, Богдан Хмельницький вирушає на зустріч польській армії у Зборів, де відбулась фінальна битва. І українські козаки здобули перемогу, розповів заступник директора національного заповідника замки Тернопілля історик Володимир Чайка. На протязі 7 тижнів відбулася битва, відбулася сутичка, сталася облога, тому що Хмельницький мав можливість взяти Збараж. Але він розумів, перше, що не треба тратити сил козаків, друге, для того, щоб, якщо він візьме Збараж, то він вирішить питання зразу. А він вирішив, щоб потримати облогу Збараж, для того, щоб виманити польського короля з Польщі, десь його тут на території України розбити. Так і сталося. Загони Богдана Хмельницького в союзі з кримськими татарами налічили більше 100 тисяч. Польські загони, які були тут облочені в Збаразькому замку, було 30 тисяч. Татари зрадили Богдана Хмельницького в Зборові. Подивитись на реконструкцію бою прийшла 1000 глядачів, повідомив начальник Збаразького відділення поліції Віталій Присяжнюк. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Конкурс «Малі міста. Великі враження» Міністерство культури проводить з 2018 року. Його мета – розвиток культурного простору України, посилення інвестиційної і туристичної привабливості місцевостей з населенням до 50 тисяч осіб. Під час другого етапу реалізації проекту 14 листопада відбудеться відкриття художньої панорами «Битва під Збаражем 1649 року». Також проведуть всеукраїнську науково-практичну конференцію, повідомив заступник директора Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Чайка. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.